Крускавець, вулиця Стебницька, Стебницьке кільце. Іде сніг. Мінус 3. Товариш, це все будинки на вулиці Стебницькій, сідає типу якої. Справа аквапарк для автомобілів, так автомийка називається. Міленіум. Підходили ближче, його дивились.
тут, ви пам'ятаєте, де монтували столи? Справа Славутич, ліворуч Європа, все на місці, зовні. Дехто думає, як зовні так само, то і всередині так само. Частина магазинів не працює. Частина вийшла оголошення про оренду. Бульварня так само не працює. Нічого я не буду купляти, підете завтра. Ні, звичайно, хтось може сказати, що вона працює, просто вона 2 роки вихідні. За тією логікою все працює, просто в когось 5 років вихідні, в когось 8 років, в когось рік, в когось півроку. А на горі Баскет видно. Далі видно, якщо йти туди донизу, можна йти до вокзалу. От він там потяг стоїть, київський. Частина вокзалу, знову потяга, видно маршрутка на Стебник. Направо промисловий ринок. А ми на річках.
знаю, готель давно продається. Цього кафе-ресторанчика теж вихідні. Вілла, я розумію, сама продається, Левенхаус вже теж. Мурал – символ Трускавця. Кожен це може впізнати на ньому. Мед теж вихідний. На горі Царніка. Пельменна Європа. Тут колись кафе було, взуттєвий магазин вже роки два. А й ми в центрі. Щось працює, щось не працює, знову ж таки, кожен не хоче, так працює.